Вітаю! На календарі середа, 18 грудня. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії працює Світлана Бобуська. Про головні події країни та Закарпаття вже готові розповісти мої колеги. Тож сьогодні дивіться про таке. Судове засідання. Справа екс-чиновника. Пластилінове військо. Юнацьке хобі. Свято близько. Відкриття резиденції Миколая. Пожежа у Берегові. Жінка загинула у власному будинку. Пожежа сталася 17 грудня близько 10:30 по вулиці Тургенєва. В управлінні ДСНС Закарпаття розповідають, за вказаною адресою горів житловий будинок, який належить жінці 1956 року народження. На жаль, власниця будинку внаслідок пожежі загинула. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі. Наразі експерти встановлюють збитки. В Ужгороді безвісті зникла пенсіонерка. 68-річна Магдалина Патришинець вийшла з дому та не повернулася. Прикмети зниклої. Зріст 165 сантиметрів, повної тілобудови, волосся коротке, світле. Була одягнена в куртку коричневого кольору, сині джинси, чорні чоботи. Правоохоронці звертаються до всіх, кому відома будь-яка інформація про місце перебування жінки, із проханням повідомити про це на лінію 102. Сьогодні, 18 грудня, відбулося засідання Ужгородського міськрайонного суду у справі екс-керівника Перечинської РДА Віктора Олефіра, який влітку 2018 року у нетверезому стані збив двох жінок. Одна з них померла на місці, друга – у лікарні. Суддя повинен вирішувати питання щодо обсягу і порядку дослідження доказів. Детальніше розкаже Ірина Ковальчук. Питання щодо обсягу і порядку дослідження доказів повинно було вирішуватися на засіданні суду в справі екс-очільника Перечинської РДА Віктора Олефіра, який у липні 2018 року на підпитку скоїв смертельну ДТП. Однак через наявку одного з потерпілих і його представника, завдяки їх віддаленому місцезнаходженню, до розгляду так і не дійшло. Суд постановив клопотання представника потерпілого Єрмакова Володимира Михайловича Притикін про проведення судового засідання в режимі відеоконференції задовольнити кримінальне провадження за номером 308-1227-18 про обвинувачення Олефіра Віктора Івановича 26 грудня 1975 року народження у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, здійснити у дистанційному режимі відеоконференції між Ужгородським міськрайонним судом Закарпатської області та Миколаївським апеляційним судом. Нагадаємо, 13 липня 2018 року тоді ще голова Перечинської райдержадміністрації Віктор Олефір на підпитку скоїв наїзд на двох місцевих жінок 1962 і 1947 років народження. Одна з них померла на місці аварії, інша – в лікарні. Адвокат винуватця смертельної ДТП каже, колишній посадовець свою провину визнає і вже сплатив частину компенсації родинам постраждалих. Свою вину визнавав по факту ДТП. Щиро розкаявся, однак деякі моменти не були належним чином зафіксовані, оскільки судом першої інстанції він був позбавлений можливості надати кінцеві покази з приводу цього факту. Значить, висновка апеляційного суду, апеляцію, яку я подав, було задоволено в повному обсязі по переліку тих питань, які нами були подані обґрунтування незаконності вироку. І ми маємо результат, що такий апеляційний суд львівський скасував цей вирок як незаконний. Йдеться про вирок 7 років позбавлення волі із врахуванням відбутого строку покарання, тобто мінус рік. Наразі справа знову подана на розгляд першої інстанції. До 28 грудня 2019 року Віктору Олефіру обрано запобіжний захід тримання під вартою. Щоб ця справа була розглянута відповідно до норм чинного законодавства, оскільки було допущено ряд порушень законності, як на стадії досудового слідства, так і під час розгляду цієї справи у суді першої інстанції, а саме в Перечинському районному суді. 23 грудня 2019 року. Саме на цю дату призначили наступне засідання. З метою забезпечення своєчасного розгляду справи доручили голові Миколаївського апеляційного суду забезпечити проведення об 11:20 судового засідання в режимі відеоконференції, аби потерпілий зі своїм представником міг взяти участь у розгляді справи.
На Мукачівщині невідомі у масках зі зброєю пограбували 22-річну жінку. Зловмисники проникли до будинку та відібрали у жінки гроші, документи і мобільні телефони. У поліції Закарпаття розповідають, що близько 6:15 до поліції зателефонувала 22-річна жінка, яка повідомила, що двоє невідомих осіб у камуфляжах та балаклавах проникли в її будинок та, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, забрали гроші, документи, мобільні телефони та втекли. Наразі правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці виявили понад 10 тисяч одиниць зброї та боєприпасів в одному з гаражів Рівного. Величезний арсенал зберігав у гаражі 45-річний місцевий мешканець. Його затримали за підозрою у підпалі авто. Коли ж провели обшук, були приголомшені. Гараж був завалений різноманітною зброєю та набоями. Окрім того, знайшли запаси з іменами високопоставлених людей, на яких вчинялися злочини та ще планувалися. У центрі Праги відбувся антиурядовий протест проти чинного прем'єра Андрея Бабіша. На вулиці Праги цього разу вийшли десятки тисяч людей. Піти у відставку закликають Андрея Бабіша, якого звинувачують у шахрайстві з коштами Євросоюзу. Йдеться про привласнення коштів ЄС у 2 мільйони доларів, які мала витратити на будівництво конференц-центру. Школи, садочки, дороги, спортивні та культурні об'єкти. На Хустині вже вдалося реалізувати десятки проєктів за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Один із таких наразі реалізується у селі Яблунівка. Вже незабаром тут відкриють новий ДНЗ. Зі слів депутатів Хуської районної ради, у планах ще більш масштабний проєкт. Про що мова, розкажуть мої колеги із РТК «Хуст». Серед важливих аспектів розвитку кожної громади є розширення мережі та покращення якості освітніх установ. Для депутатів Хущини розбудова освіти району була і залишається у пріоритеті. В цьому переконаний депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Днями він разом із колегами-депутатами Хуської районної ради відвідав село Яблунівка, де вже тривалий період часу реалізується проєкт будівництва нового дошкільного навчального закладу. Тут ще не початий край роботи, але вже настоящий довгобуд, але вже я бачу, що вже є великі зрушення. Дай Бог, цей об'єкт буде запущений. Селище Вишково активно розвивається, Яблунівка також. І тут потрібні садочки, тут потрібні школи. І ми цим будемо займатися. Звичайно, що це буде нашим пріоритетом. Новий дошкільний навчальний заклад значно допоможе розвантажити ситуацію із дошкільною освітою для місцевих дітей. І, звичайно, це створення кращого освітнього середовища. Це вже, якщо не помиляюся, 10-й проєкт, який реалізується за рахунок фонду регіонального розвитку у нашому районі. Величезних зусиль для того, аби спрямувати кошти, виділити їх і вирвати, скажімо так, із державного бюджету, докладає Мирослав Золотанович Білецький, який є секретарем комісії по відбору тих проєктів, які будуть реалізовуватися за рахунок коштів регіонального розвитку. Це величезні гроші, які є надзвичайно необхідними для нас, і вишукати от власне такі джерела фінансування у нашому бюджеті без підтримки державного бюджету не вдається можливим. На сьогоднішній день на території села Яблунівка у нас працює дошкільний навчальний заклад. Власне, це не дошкільний навчальний заклад, а одна короткотривала група, в якій перебуває 30 дітей. Вона в пристосованому приміщенні, тому потреба наявності садочку для села Яблунівка є дуже нагальною, адже село Яблунівка має більше 100 дітей дошкільного віку. Тому можемо з цієї цифри розуміти, наскільки нагальна є потреба наявності садочку. Думаю, що це вже на кінець підійдемо до того моменту, коли переріжемо стрічку і діточки яблунівські будуть мати хороший садочок. Також цього дня депутатський актив знову актуалізував тему відкриття міжнародного пункту пропуску саме у селі Яблунівка. Це перспективне село. Є в планах підняття питання про відкриття міжнародного переходу в Яблунівці. Дорога, яка йде, міжнародна дорога румунська на Сатомари, вона знаходиться всього-навсього там 1,5 кілометра від села Яблунівка. Тим більше, що етнічних українців у першому селі, воно називається Ремети, там 95%.
Потім угорців, там дуже багато. І угорців дуже багато у Вишкові. Це переход нам важливий. І економічно, в першу чергу. Тому що майже одна хущина, один хуський ринок, який не має пункту пропуску на Закарпатті. Тому ми будемо ставити питання зараз перед депутатами Верховної Ради, в першу чергу, яких в нас є немало, щоб вони нам допомагали піднімати це питання перед Кабінетом міністрів, перед Верховною Радою, і ми змогли запустити цей міжнародний перехід. Відкриття міжнародного пункту пропуску стане неабияким поштовхом для розвитку економіки цілого району. Систематично і регулярно ми піднімаємо це питання, починаючи з 2015 року, неодноразові звернення. Особисто я мав можливість і піднімав це питання і перед міністром закордонних справ, коли він перебував у нас на Закарпатті із офіційним візитом. І на наше переконання, реалізація такого проєкту, відкриття пункту пропуску є надзвичайно важливим, адже у першу чергу це дасть дійсно такий економічний поштовх розвитку наших громад, починаючи із тих, які найближче знаходяться до кордону, і Яблунівка, і Вишкова, і закінчуючи загалом усім районом. Саме тому депутати Хуської районної ради будуть порушувати це питання на найближчих сесійних засіданнях, а також вони звертатимуться до депутатів різних рівнів. У Кропивницькому СІЗО стався заколот в'язнів. Про це у соцмережі повідомив екс-голова Державної пенітенціарної служби Сергій Старенький. Мовляв, один з в'язнів напав і побив психологиню установи, а потім підбурив решту ув'язнених на бунт. Ті повиходили з камер і ледь не рознесли СІЗО. Екс-посадовець звинуватив нинішнє керівництво у нездатності контролювати ситуацію. Нові підходи у наданні послуг роботодавцям. Така тема об'єднала понад 20 роботодавців за круглим столом, який організували 17 грудня в Ужгородському міському центрі зайнятості. Говорили про ситуацію та тенденції на ринку праці міста, області й України, про співпрацю центру зайнятості з роботодавцями міста, про вирішення проблеми кадрового голоду та інших. Детальніше про захід – за мить. Понад 2100 осіб, а це половина із зареєстрованих безробітних, працевлаштовано, що на майже 6% більше, ніж минулоріч. З аналізу позитивних тенденцій на ринку праці почали дискусію за круглим столом. На обліку стається 74% з половиною людей з вищою освітою, а вакансій, наоборот, пропорційно, що більше 70% – це заробітничими професіями. Якщо порівнюємо з прошлим роком вакансій, то їх збільшилось набагато, а також збільшилась заробітна плата по вакансіях більше на 1300 гривень. Тому ми це хочемо зробити, обмінятись досвідом, намітити шляхи співпраці в слідуючому році, щоб більше ефективніше працювати і допомогти нашим мешканцям. Цим краю знайти достойну роботу тут, а не виїжджати за межі нашого краю. 70% вакансій за 11 місяців цього року вдалося укомплектувати завдяки застосуванню нових форм роботи Ужгородського центру зайнятості. Цього року запроваджен інститут кар'єрного раду. Людина, яка бажає поміняти роботу чи отримати якусь консультацію, приходить до реєстратора. Після того реєстратор визначає, яка потрібна консультація, в разі потреби або сприяння працевлаштуванню людина направляє до кар'єрного радника. І кар'єрний радник уже разом з безробітним, разом з нами, відділом активної підтримки і відділом роботодавців, визначає профіль безробітного, яка робота йому підходяща, і мотивують його до скорішого працевлаштування. Основне завдання кар'єрного радника – профілювання безробітних, залучення до надання послуги соціального супроводу при працевлаштуванні за підходом кейс-менеджмент, а також адресна допомога роботодавцям у вирішенні кадрових питань та укомплектування вакансій. З наступного року у центрі запрацює і консультант роботодавця. Наразі пілотний проєкт реалізовано у Дніпрі. Це відкрита комунікація. Ви знаєте, ви всі на семінарі вам розказують, що у нас запроваджена електронна система, електронний кабінет роботодавця. Тобто роботодавцю не треба ходити в центр зайнятості. Достатньо зареєструватися в електронному кабінеті роботодавця і всю інформацію, яку ми маємо отримати від вас, чи ви від нас, ми можемо з вами спілкуватися онлайн. Майже 500 роботодавців співпрацюють у цьому році з Ужгородським центром зайнятості. Є простий персонал, це прибиральники, охоронники, продавці, це саме велика ланка персоналу, яка може підходити без освіти,
було б бажання. Якщо вже брати про керівні посади, то у нас проходять всі навчання. Адміністратори, керуючі, заступники. У Львові маємо свій навчальний центр. За наші кошти люди там живуть, навчаються, здають відповідні тести, екзамен, і тоді працевлаштовуються вже на ту посаду, поки вони йдуть як учбова спеціальність. Дуже інтенсивно набираємо через центри зайнятості, тому що, наприклад, якщо Берегово, то я не маю змоги туди їздити. Зараз, на даний момент, дуже інтенсивно працюємо з Берегом, центром зайнятості, де люди проводять презентації, я приїжджаю, вони набирають мені анкетки, вони дають рекомендації, телефони. Ось центр зайнятості в цьому плані дуже допомагає. Говорили й про наболіле, про офіційне працевлаштування працівників, адже тенденція нелегальної або напівлегальної праці має місце і на ринку праці Ужгорода. Розбили по категоріям підприємців. Тобто перша, третя група єдинників попередження щодо неоформлених працівників отримає, але якщо повторно протягом 2 років, а протягом 2 років це може бути місяць, 2, 3, 5, тобто як інспекція там буде вважати за потрібне. І так само буде розмір штрафу в 30 мінімальних заробітних плат, так само, як і на сьогоднішній момент ми маємо. Ефективне обслуговування як роботодавців для забезпечення їх кваліфікованими кадрами, так і шукачів роботи з метою підбору достойної роботи із гідною зарплатою, які спільно працюватимуть на розвиток нашої країни, така основна ціль діяльності Ужгородського центру зайнятості. Українець спробував провести через КПП Тиса понад 300 літрів вина. Чоловік, керуючи Volkswagen Crafter, їхав з Іспанії і обрав червоний коридор на пункті пропуску. У Закарпатській митниці Держслужби розповідають, водію запропонували заповнити декларацію, де він вказав свої дані та наявність у нього 10 місць супроводжуваного багажу з особистими речами. Про речі, які потребують декларування, він не сказав. Але при перевірці в авто було виявлено декілька ящиків із хмільним напоєм різних торгівельних марок. Все виявлене вино іспанського виробництва. Наразі спеціаліст визначає їх вартість. Не вказавши вино у декларації, чоловік порушив митне правило, тому 2 пляшки вина, згідно правил, йому залишили, а інше конфіскували до рішення суду. На Закарпатті правоохоронці заблокували ряд контрабандних схем. Наразі встановлено, що найпоширеніші способи контрабанди у межах Закарпаття виглядають наступним чином. Ввезення в Україну товарів із заниженою митною вартістю з метою мінімізації митних платежів, тобто сірий імпорт. Ввезення подрібнених партій товарів за схемою так званих піджаків. Ввезення в Україну з країн Євросоюзу товари під виглядом особистих речей громадян. Незаконне вивезення з України до Євросоюзу цигарок з приховуванням від митного контролю чи поза митним контролем, а також незаконне вивезення з України до Євросоюзу сонячного каменю – бурштину. У китайській провінції Сичуань неушкодженими витягнули із затопленої копальні 8 гірників. Заблоковані через повінь, вони просиділи у шахті більше 3 діб. Лікарі кажуть, нині найважливіше нагодувати і надати медичну допомогу потерпілим. Ще 5 гірників і досі шукають. Бронежилети, шоломи, щити, зброя та близько 60 фігурок чоловіків. Справжнє пластилінове військо виліпив 16-річний мукачевець Матей Легеза. Талановитий хлопчина створює власноруч дивовижні міні-експонати. Зацікавило таке скульптурне хобі Закарпаття і наших журналістів. Більше розкаже Ярина Марків. Близько 60 пластилінових експонатів легіонерів, воїнів та гладіаторів Римської імперії налічує власноруч створена колекція 16-річного мукачівця Матея Легезе. Фігурки вражають своєю деталізацією, починаючи від рису обличчя героїв і завершуючи обмундируванням та зброєю. І потім вже я взяла чорні очі, і потім отримала такий чоловіка. І брові теж. Це якийсь бідняк, чи хто це? Чи це теж воїн? Це раб. Ага, це раб. Колись римляни забрали і потім служилися, називається колізій, називається гладіаторської школи. Це я хотіла ще, коли ми виявили, що у нього все-таки автизм і затримка речі. І я хотіла, щоб він скоріше розвивав це все. І нам казали, давайте пластилін в руки, і туди він буде скоріше розвиватися. Но в 4-5 років він не брав пластилін. А так він, я не знаю, чи в школі йому подобалося, і він вже потім просто не викладав із руки пластилін.
Мати Матея, Андріана, зазначає, що хлопець ліпить вже давно. І за цей час тематика його творчості змінювалася. Ось, до прикладу, ще рік-два назад юний скульптор створював церковні атрибути, а віднедавна почав моделювати легіонерів та гладіаторів. На питання, чому ж саме римські військові, хлопець відповідає, що цікавиться всесвітньою історією і Римської імперії, зокрема. Він почав цим займатися десь в другому класі вже. Ходив завжди з пластилінами в карманах, навіть в школу носив. Так що і це залишилось до сих пір, до 9 класу. Мабуть, якийсь фільм подивився, що на нього просто повпливало. Спочатку юнак моделював фігурки із звичайного дитячого пластиліну. Проте цей матеріал був не зовсім зручний у використанні. Тож тепер батьки купують Матеєві скульптурний пластилін. Він більш твердий і еластичний, тримає форму. Ну а за словами пані Андріани, над однією міні-скульптурою юнак працює від 1 до 3 днів. Все залежить від кількості і складності деталей. Наскільки завгодно я можу виробляти, і этот один день можна ліпити эту людини, а второй день можна зробити якийсь одяг, а якийсь доспехів із пластилінів зробити. Якщо захоплюється і є вихідні, туди от тут і 2 дні він не кладе і хоче ту фігурку закінчити, 2 дні і це готово. Батьки повністю підтримують захоплення сина, адже й самі схильні до творчості. Матей каже, що мама йому допомагає в моделюванні. А пані Андріана, в свою чергу, зазначає, допомога заключається в своєчасній купівлі матеріалів для роботи. Вона моя помічниця. І потім я можу, я кажу, мама, поможи мені. А я кажу, да, звичайно, мій синку мій. Тому що і тато трошки художник був, були ми в художній школі колись. Ну, було звідкить, ну, пішло в це русло. Так. Щодо подальших планів, то юнак хоче розвиватися у цьому руслі, адже це йому і справді подобається. Головна ціль – поступити в коледж мистецтв імені Адальберта Ерделі, що в Ужгороді. Это мама запросити синку мій. Ти хочеш в коледж? А я говорю, да, хочу. Ми би хотіли попробувати Ужгородський коледж. Поки що не йдемо в якісь там далекі страни. Хотіли би побачити, якщо можемо було туди поступити. І ще ми хочемо поговорити з директором, як вона на це дивиться, тому що у нього є трошки проблема в розмові, він не так розмовляє, як другі дітки. Ну, не знаю. Поки що його однокласники вже його на нього привикли, я не знаю, може його і там привикнуть. Він хоче іти. Ну, якщо у нас все вийде, може і підемо. Батьки пишаються сином і вірять, що в Матея все вийде. В Ужгороді презентували комедію закарпатського режисера «Мої думки тихі». Допрем'єрний показ фільму в обласному центрі провели у рамках промотуру Західною Україною. Режисер стрічки, ужгородець Антоніо Лукіч, розповів про ідею зйомок і лейтмотив історію про маму та сина. Головні герої – актори Ірма Вітовська та Андрій Лідаговський – розповіли присутнім на заході про свої ролі. Родзинкою фільму стало те, що епізодичні ролі у фільмі зіграли відомі ужгородці Мирослав Качур і Павло Манзич, які додали веселого закарпатського колориту, зокрема завдяки діалекту. На Мукачівщині в селищі Чинадіїво в замку Сент-Міклош відкрили резиденцію Святого Миколая. Там можна не лише написати листа чудотворцю, а й з ним поспілкуватися та сфотографуватися. Окрім того, відвідувачам пропонують екскурсію фортецею, зустріч з приводом у підземеллі, новорічні фотозони. Побували там і наші журналісти, тож далі більше. В Чинадіїві в замку Сент-Міклош запанувала новорічна атмосфера. Тут відкрили резиденцію Святого Миколая. Тепер це чи не найпопулярніше місце для відвідин серед закарпатської дітвори. Чому саме на території цього замку вирішили розмістити резиденцію, зрозуміти неважко, якщо згадати історію Чинадіїво. До 1944 року називалось Сент-Міклош, тобто Святий Миколай. Рішення було прийнято не зараз і не нами. У 1264 році цьому селищу була дана грамота, і тоді вже було прийнято дати це селище під захист Святого Миколая. Те, що воно і було на протязі дуже багатьох років. Тільки в 44-му році його змінили на Чинадіїво. Тому Миколай чувствує тут себе вдома, абсолютно вдома. Ми фактично раді його поверненню. Ідея стояла довго років, тому що в Сент-Міклош мусив був святий бути Миколай.
прикрашена ялинка, камін, святкові шкарпетки, іграшки, крісло і обов'язково скриня з подарунками – неодмінні атрибути інтер'єру резиденції Святого Миколая. Потрапити в омріяну хатину – бажання багатьох дітей. Цього тижня вони здійснилися для учнів Ужгородської ЗОШ номер 9. І Миколаєм ми співали пісні, фоткались, і ще мені дуже сподобалося, як тут розказували легенди про всіх тайних всьому замку. Я писала листа йому і побажала, щоб моїй сім'ї було все добре. Я попросила йому, що я дуже хочу iPhone 8. Я вибивала у Миколая таку мафочку чорною на очок, бо я дуже таку хочу. Відвідувачам, окрім зустрічі з чудотворцем, пропонують прогулятися замком, послухати екскурсію, пройтися таємними ходами, сфотографуватися на тематичних локаціях, а також відвідати підземелля з привидом. Але мені дуже тут сподобалося, особливо Миколай. Він дуже там дуже красиво і дуже страшно було в підземеллі. Там нас лякав привид. Замку дуже сподобалося, коли ми пішли в підземелля, і там було дуже класно. Там було дуже страшно, і привид був. Держали справжній меч рицаря. Мені тут дуже сподобалось. Ми стріляли із лука. Нам дуже сподобалося, особливо Миколай, дуже гарна декорація в його будинку. Святково дуже, настрій зимовий, вже новорічний, і все дуже чудово. Додамо, що резиденція має на меті сприяти появі новорічного настрою не лише в дітей, а й в дорослих. Щоб вони хоч на хвилинку задумалися, хто ж такий Святий Миколай? Це дійсно казка, це дійсно вигадка або це правда? Хоча б на хвилинку. Якщо вони це зробили, наша робота варта цього. Як зазначили, в замку потрапити в резиденцію Святого Миколая можна і сьогодні. В замку у нас є декілька фотозон, але вони будуть діяти до кінця різдвяних свят. Будиночок Миколая, в принципі, приймає діток із закарпатських шкіл до кінця наших святкових дійств. Резиденція приймає листи, приймає побажання, також можна поспілкуватися з Миколаєм, якщо є велике бажання. До речі, увечері не забудьте приготувати чобітки. Ходить по землі Святий Миколай. Тільки ти засни і його чекай, ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. На Тайвані в Нью-Тайбе в районі Банцяо проходить найбільший щорічний різдвяний захід – фестиваль «Christmas Lands in New Taipei City». Він включає в себе різні світлові шоу і різдвяні ярмарки. Основне світлове уявлення починається щодня о пів на шосту вечора і триває до опівночі. За словами місцевої влади, «Christmas Land» – це світ щасливого Різдва у міських умовах. Тут встановлений розкішний майданчик, призначений для людей будь-якого віку, інтерактивні художні гаджети, лісовий міні-по, потяг і різдвяний сувенірний будинок Міра Віві. Різдвяне свято в Нью-Тайбе триватиме до 1 січня. Таким був інформаційний випуск середи, і вже завтра дізнавайтеся про таке. Профорієнтаційний конкурс, перспективи молоді, запалення ялинки, святковий захід. Вже сьогодні ввечері не забувайте начистити черевика. Скоріше за все, Святий Миколай підготував для вас гарний подарунок. Ну а я прощаюся з вами до завтра. У студії працювала Світлана Бабуська. Гарного настрою і до зустрічі!